242 дні пекла. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Аварійна та небезпечна. Одна з основних міжнародних трас Київ-Чоп перетворюється на суцільну яму. Чому полагодити її? Проблема. Пити чи не пити? Журналісти подробиць провели експеримент, щоб дізнатися, чи дійсно джерельна вода ліпша, ніж з-під крана. Які відповіді отримали? Шанс на друге життя. У Бельгії створили ялинковий притулок. Як саме новорічні дерева рятують від утилізації? Головні події в Україні та у світі дізнайтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко, вітаю. Вони вистояли, не витримав бетон. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Незламні бійці впродовж 242 днів боронили литовище. Перші бої розпочалися у травні 2014-го і тривали 9 місяців. За цей час полягли близько сотні українських захисників і майже пів тисячі зазнали поранень. Про подвиг кіборгів закликав пам'ятати і президент. Вони показали всім, що боротися за свою землю потрібно до кінця, написав Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуці. Сьогодні на Донбасі знову поранили нашого військового. Сталося це внаслідок обстрілу біля Катеринівки. Ворог там гатили із гранатометів і стрілецької зброї. Боєць у лікарні, його стан задовільний. А противник тим часом стягує сили до лінії зіткнення, повідомляють у спільному центрі контролю і координації. За минулу добу там нарахували 275 одиниць військової техніки, додатково розміщений з порушенням Мінських угод. Йдеться про танки, гармати та самохідні артилерійські установки. За ситуацією на Донбасі стежить Руслан Сміщук. Бувають там простріли якісь, ну, таке, стрілкотня, таке, автомати. Так, на питання, як пройшла доба, відповідають хлопці. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. На фронті минула доба одна із найспокійніших за весь тиждень. Жодного прицільного обстрілу, повідомили в штабі ООС. А ті постріли, що періодично лунають з ворожих позицій, так, для проформи, розповідають армійці. Туман, коли негода, вони прострілюють іноді. І ну, дають знати, що вони там є і... Що взагалі ніхто не спить, що вони також пильнують так, як і ми. Пильнують і наші армійці. Адже новорічні свята закінчилися, а з ними можуть закінчитися навіть поодинокі періоди затища. Ну а доки одні військові із зброєю в руках тримають передову, інші допомагають місцевим лікарям. Це одна із краматорських міських лікарень. Гуманітарна ініціатива «Допомога Схід», яку організували вояки, доправила сюди чергову партію устаткування. Ковідне відділення отримало медичні меблі та функціональні ліжка. Старе устаткування. Аж занадто старе. Эти кровати наши тоже старые лошадки. Конечно, частично они неудобны, потому что есть провисающие сетки. Но стараемся выходить из ситуации, подкладывать щиты, чтобы это было комфортно и ровно. Я надеюсь, что в будущем у нас все будет заменено на более современные. Во времена, когда мы все очень сильно напряжены и ожидаем новых подвохов, мягко говоря, с ковидом, мы благодарны военным, которые в свое время создали ту цепочку, через которую иностранная помощь доходит и до нас в том числе. Таким чином українські вояки демонструють, окрім суто воєнних операцій, вони ще й полегшують життя місцевих жителів. Це, до речі, наразі загальна практика передових армій світу. В умовах боротьби з пандемією на COVID-19 лікарі знаходяться на передовій, ризикуючи власним життям, надають необхідну медичну допомогу для своєчасного лікування та одужання пацієнтів. Наше завдання – надати якомога необхідну допомогу у передаванні медичного обладнання, меблів, для того, щоб лікарі якісно надавали послуги з лікування. За роки існування гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» прифронтові лікарні та інші медичні заклади на Донбасі отримали десятки тонн допомоги. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».
Петро Порошенко прийде на суд, який обиратиме запобіжний захід. Політик підтвердив, що завтра повертається в Україну рейсом із Польщі. Каже, прилетить лоукостом разом із журналістами, чи брати п'ятого президента під варту Печерський райсуд Києва вирішуватиме. Завтра об 11:00, нагадаю, ДБР звинувачує Порошенка у державній зраді. Якщо ти готуєшся до перемоги, ти отримаєш перемогу. Якщо ти будеш готуватися чемоданчик, то отримаєш чемоданчик. Я не буду поруч летіти на якомусь окремому чартері. І ми з вами летимо, я так розумію, лоукостом. Так що це круто. Я повертаюся через легальний спосіб. І я не збираюся порушувати жодних законів. Польський кордон знову штурмують мігранти. Майже півсотні людей намагалися прорватися з Білорусі на пункт пропуску Мельнику. Нелегали нищили огорожу, виривали металеві стовпчики та закидали польських прикордонників камінням. Нагадаю, з серпня близько 40 тисяч іноземців намагалися нелегально потрапити в ЄС з боку Білорусі. Варшава вирішила побудувати постійне загородження на кордоні з країною, зводити стіну. Розпочнуть наприкінці січня. У США озброєний чоловік захопив синагогу. У заручники взяв четверо людей, серед них і рабина. Поліція розпочала перемовини із зломисником. Домовитися про звільнення людей намагалися протягом 10 годин. І все ж таки бранців вдалося врятувати. Хто напав на релігійну споруду та чого вимагав? Дивіться далі. Колівіл, штат Техас. На цих кадрах троє людей покидають синагогу. Сюди вони прийшли ще зранку на службу. Та лише зараз, після 10 годин переговорів і спецоперації агентів ФБР, з будівлі вдалося вибратися. Невідомий чоловік увірвався в синагогу під час служби. У приміщенні тоді було троє вірян і рабин. Для інших парафіян процесію транслювали онлайн. Саме один із таких глядачів зателефонував до поліції, коли побачив на екрані чоловіка зі зброєю. Ми врятували чотирьох людей. Ніхто з них не потребує медичної допомоги. Усі цілі та неушкоджені. Наразі вони перебувають з агентами ФБР і скоро повернуться до своїх сімей. Нападник не завдав їм жодної шкоди. У заручника зловмисник взяв чотирьох людей. За декілька годин одного вдалося звільнити. Територію довкола синагоги поліція оточила, жителів прилеглих будинків евакуювали. Про мотив такого вчинку нападника правоохоронці не повідомляють. Проте на відео з приміщення чути, як він вимагає звільнити з в'язниці свою сестру, пакистанку Аафію Сідікі. Жінку підозрюють у зв'язках з Аль-Каїдою. Зараз вона за ґратами. Її ще в 2010-му засудили до 86 років ув'язнення за стрілянину по солдатах і агентах ФБР. Нині немає доказів, чи є цей напад частиною ще більшої загрози. Та ми все одно розслідуємо, перевіримо, з ким контактував зловмисник. Наша справа матиме глобальне охоплення. Ми вже спілкувалися з кількома провідними спеціалістами ФБР, зокрема із Тель-Авіва і Лондона. Під час звільнення заручників нападника вбили. Його імені поліція поки що не розголошує. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер. Цунамі насувається на Японію. Влада наказала евакуюватися понад 200 тисячам жителів прибережних територій. Високі хвилі утворилися через виверження підводного вулкана у королівстві Тонга. Наразі велика вода вже вирує неподалік Японії, подекуди хвилі сягають 3 метрів у висоту. Внаслідок стихії вже постраждали близько 20 суден у портах префектур Токусіма та Коті на заході країни. Через масову евакуацію декілька регіонів паралізували затори. Першу ракетку світу Новака Джоковича видворили з Австралії. Невакцинований спортсмен уже вилетів із Мельбурна в Дубай. Напередодні суд скасував апеляцію тенісиста щодо відмови у візі. Джокович прибув у Австралію 10 днів тому, аби взяти участь у чемпіонаті з тенісу Australian Open. Та після виїзду в країну його візу анулювали через відсутність щеплення. Юристи через апеляцію відновили документи спортсмена, та за кілька днів вже міністр міграції Австралії знову скасував візу. На батьківщині тенісиста таким рішенням обурились.
На мою думку, рішення суду скандальне. Я розчарована. Ця справа демонструє, як функціонує верховенство права, або, краще сказати, не функціонує в деяких країнах. Це щось неймовірне. Ми маємо два абсолютно суперечливі рішення суду всього за кілька днів. У будь-якому разі не можу дочекатися зустрічі з Новаком Джоковичем у нашій країні. Тріщить по швах. Міжнародна траса Київ-ЧОП вкрилася вибоїнами та ямами. Так рясно, що вже самі шляховики не знають, що з ними робити. Кажуть, поки латають одну дірку, поруч з'являється інша. Чи не найгірша ситуація на відрізку дороги, що пролягає Рівненщиною? Ремонтних бригад там уже не вистачає, тож просять допомоги у сусідів. Чи є шанс на повноцінне відновлення цієї траси, дізнавалася Сніжана Сидорук. Ось такі глибокі ями та вирви майже повсюди, подекуди горби та колії. У такому стані нині міжнародна траса Київ-ЧОП, що пролягає через Рівненщину, а це майже 200 кілометрів шляху. Автомобілі на цій дорозі підкидає не гірше, ніж на смузі перешкод. Жаліються водії, розігнатися тут не вдасться, треба постійно маневрувати. Стало багато ям, набагато більше, ніж було там навіть до зими. Постійно приходиться брати крайню ліву, хоча це не дуже там по правилах, скажімо, коли тому що з'їжджаєш туди, попадаєш постійно в яму. Обережно попереду яма. Поки їдеш трасою через Рівненщину, навігатор не замовкає. Але він не завжди рятує. Водії на такій дорозі б'ють машини, ріжуть шини і нарікають, що їздити стало небезпечно. Не дай Боже зловити одну ямку неудачно, неосторожно, може призвести до великих наслідків, до великих проблем. Вона не в гривнях, а в євро рахується. Запчастини і... Що страждає? Ходова в основному? Вночі тоді треба їхати 40-50 кілометрів. Ну, якби ямки залатали в крайній зоні, в крайній полосі було б краще набагато їхати. І безпечніше. І безпечніше. Аби зарадити ситуації, ями на дорозі узялися латати шляховики. Ми приблизно в день по 20 метрів квадратних аварійно-ямкового ремонту робимо. Тільки ми пройшли якийсь певний участок, за ним з'являється знову нові вибоїни. І от така сумна в даний момент картина. Ями засипають так званим холодним асфальтобетоном, яким можна латати вибоїни і за мінусової температури. Є глибокі, по 20 є, по 5. Сантиметрів? Да. Як де? Шляховики запевняють, працюють без вихідних, та такої кількості вибоїн і тріщин, кажуть, не бачили, відколи цей шлях збудували, тож самотужки з ними впоратися вже не можуть. Надзвичайна ситуація. Ми звернулися до сусідів, до сусідніх областей через по лінії Укравтодору. До кінця цього тижня кількість бригад на Хмельницькій області ми подвоїмо, і до кінця наступного тижня ми потроїмо. Цю дорогу проклали 13 років тому під чемпіонат Європи з футболу. І відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Хоча термін її експлуатації давно збіг. Вбили трасу, кажуть дорожники, багатотонні ваговози, а доруйнували цьогорічні різкі перепади температури. Волога потрапляє під верхній шар і там тримається постійна волога. А коли йде вже температура, утворюється льод, а льод підриває верхній шар. І за цього утворюється постійно вибоїни. Та самим тільки латанням трасу не врятувати, визнають і самі шляховики. Тож знайшли підрядника, який готовий повністю замінити асфальт у тих місцях, де буквально яма на ямі. Верхній шар замінено не буде, але найбільше уражені ділянки будуть відремонтовані. На це було виділено 250 мільйонів гривень. Та поки що взятися за капітальний ремонт міжнародної траси шляховики не можуть. Погода не дозволяє, тож знову лататимуть дірки. З надією, що такі латки протримуються хоча б до весни. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. На погоду українці змушені сподіватися, і коли йдеться про тепло у їхніх квартирах, адже підготовка до нинішнього опалювального сезону була фактично провалена, вважають в опозиції, і пропонують шляхи виходу з цієї ситуації. Летом займалися політичними дебатами, вони підготували достатньо кількість ресурсів газу і вугля. І сьогодні дійсно країна знаходиться просто висить на волоску і повністю залежить від погоди, від колебань. А решать сьогодні треба однозначно, треба заключати прямий контракт на отримання газу, дешевле, ніж його зараз закупають. Треба відновлювати власні шахти, давати їм гроші для модернізації, заряджати нові лави.
И для того, чтобы они обеспечивали поставку угля, а не искать, бегать по миру, там, выцарапывая этот уголь где только можно. То есть заниматься тем, что должно быть государством, проявлять себя в сложной обстановке, восстанавливать энергетическую стабильность страны. Вот это позиція, яку ми відставили. Смачна, м'яка та ще й цілюща. Українці ладні їздити за десятки кілометрів по джерельну воду, аби тільки не пити з-під крана. Та чи справді брати із криниць безпечніше і корисніше? Мої колеги з Прикарпаття вирішили перевірити. Жанна Дучак взяла зразки з найпопулярніших місцевих джерел і здала на аналіз разом із водопроводною водою. Результати здивували. Чим саме? Дивіться далі. Село Загвіздя. Недалеко від центру природнє джерело. Щодня до нього шикується довжелезна черга. Усі з купою порожніх багатолітрових бутлів. Михайло приїжджає сюди щотижня аж за 10 кілометрів. Розповідає, воду використовує виключно для пиття, бо переконаний, з джерела вона і якісніша, і смачніша, ніж з-під крана. Мені ця вода м'якша і мені подобається більше ця вода. Чай, кава з цієї води набагато краще. Знаю, що вода добра. Сам провірив і постійно беру. П'ють воду звідси всі місцеві, хоча в кожного біля хати є своя криниця. Колодязі у нас немає такої, бо заліза в нас багато в колодязі. Так. А ця яка? А ця, ну я не знаю, накипу в чайнику у неї, від неї немає. Вона от там з тої сторони, з лісів йде з джерел, ця вода. Там же ж немає ніяких тих негативних водів, не підходять. А тут в селі каналізації нема, знаєте, люди спускають туди-сюди, гної всякі. Щоправда, пан Петро зізнається, хімічного аналізу ні джерельної води, ні з криниці він ніколи не робив. Склад води то тільки хімічно можна приділяти, а так не приділиш. Але ви звідки знаєте, що тут краще, ніж криниця? Бо я знаю, що у нас звідти йде. Але ви не робили аналіз самі? Я сам не робив, як я зроблю? Зробити його можна в спеціальних лабораторіях, такі як ось ця в Івано-Франківську. Її керівниця розповідає, на сьогодні людей, які віддають перевагу воді із джерел, дуже багато. Так само, як і самих природних водозаборів. Лише на Прикарпатті їх десятки. І до них в лабораторію часто звертаються, аби перевірити, наскільки вода там корисна або навпаки небезпечна для споживання. В середньому в тиждень, скажімо, до 5-8 зразочків води є. Найчастіше, в принципі, звернення йде від осіб, які хочуть знати, наскільки то джерело, природне джерело, чи вони п'ють воду, яку виправдають їх сподівання. Утім, санітарним стандартам така вода відповідає не всюди, кажуть у лабораторії. Ба більше, в деяких джерелах виявляли навіть кишкову паличку. Особливо весною після танення снігу. Та повноважень забороняти людям брати звідти воду в центрі не мають. Наша знімальна група вирішила теж перевірити кілька найпопулярніших природних водозаборів в Івано-Франківську та поблизу нього. Для відбору для фізико-хімічних показників і мікробіологічних показників є стерильна спеціально підготовлена тара. Тобто вона повинна бути шкляна, так, і відповідно закоркована. Йдемо брати воду. Наше перше джерело знаходиться в Івано-Франківську біля міського озера. Воду тут набирають жителі з усього міста. Наберемо і ми. З Івано-Франківська прямуємо в село Загвіздя, а далі до джерел в урочищі Дем'янів Лаз біля міста. Наповнивши всі три пляшки, віддаємо їх на аналіз. Працівники лабораторії пропонують паралельно перевірити ще й воду з-під крана. Зразки ми взяли, віддаємо вам. Промаркували, як ви бачите. Ми можемо робити навіть сліпі проби. Тоді ми вам воду залишаємо і приходимо. Чекаємо на результат. Все. А результати шокують. В одному із зразків фахівці виявили значне перевищення нітратів. Є дуже високі нітрати, які недопустимі, в два рази перевищують норму нітрати, теж є перевищення по кремнію. Ця вода із джерела в селі Загвіздя. Тривале її споживання небезпечне для здоров'я, кажуть фахівці, адже в організмі може розвиватися хронічна нітратна інтоксикація. В інших двох зразках суттєвих перевищень чи небезпечних хімічних сполук під час перевірки не знайшли. Щоправда, в джерелі біля міського озера вода виявилась доволі тверда, а ще в ній багато піску. Та найбільше здивував аналіз води з-під крана. Вода повністю відповідає стандарту. Вона і середньої твердості, і нітрати в нормі, і
кремній в нормі. Фахівці наголошують, вода постійно змінює свій склад. Достатньо, аби пройшли рясні опади чи з'явилася заправка поблизу. А ще її якість різниця навіть між районами. Певні райони нашої області вони мають свою тенденцію щодо якості води. Зокрема, гірські райони, там значно гірше по фізико-хімічних показниках вода і по мікробіологічних показниках. Ну, така є тенденція. А ми говоримо Івано-Франківськ, і навколо Івано-Франківська, то вода чудова по фізико-хімічних показниках. Аби бути певними, що ви споживаєте дійсно хорошу воду, її потрібно час від часу перевіряти, а ще набирати лише із облаштованих і доглянутих природних джерел. Жанна Дучак, Зіною Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Без цукру, солі і навіть без хліба їдальні українських шкіл з нового року почали перетворюватися на такі собі ресторани здорового харчування. Це вимога Міністерства освіти. Страви для учнів мають бути не лише різноманітними, але й корисними. Чи до смаку дітям новий раціон, дізнавалися наші черкаські кореспонденти. Через цокотіння ложок в їдальні Черкаської 9-ї гімназії важко почути навіть власний голос. Учнів початкової школи від тарілок тепер не відірвати. І з нового року у дітей нове меню. І для більшості школярів воно до смаку. Третьокласник Ілля від страв просто в захваті. З'явилися нові страви, салати з'явилися. Те, що раніше було... менше зустрічається. Там все було дуже однакове. Кожен день давали одне й те саме. У новому меню переважають страви з м'яса, овочів та каші. Натомість з раціону прибрали цукор, сіль, хліб і навіть такі улюблені у дітей тістечка. Булочки не дають і фрукти. Такі зміни торкнулися усіх без винятку шкіл України. Рекомендації для нового меню прописав відомий кулінар Євген Клопотенко. У них акцентують саме на здоровому і різноманітному харчуванні учнів. Щоправда, без скарг нововведення не обходиться. Та це справа звички, впевнена мама третьокласниці Валентина Гусаченко. Звичайно, діти не всі люблять овочі. Звичайно, і буряк не всі люблять, і капусти не люблять. Але я думаю, що вони поступово призвичаються і будуть все їсти, тому що все ж таки здорово. Харчування повинно взяти верх. Призвичаюватись до нового меню доводиться не тільки дітям, а й кухарям. Аби встигнути приготувати обід, працівникам їдальні доводиться ставати до роботи о 5-й ранку. Страв побільшало в рази. Деякі з них навіть ніколи не готували, зізнається пані Людмила. Під кінець тижня жінка ледь згадує, чим частувала дітей. Цей тиждень у нас жодного разу не повторилося, ні була каша із куркою по-італійськи, боже, яблука, апельсини ми давали. Та до нововведень усім шкільним кухарям доведеться підлаштовуватись, кажуть у Черкаській мерії. Організаціям, які годують школярів, чиновники вже радять розширювати штати працівників, а ось із кухонним обладнанням місто обіцяє допомогти. Мармітні лінії мають з'явитися в кожній школі, пара конвектомати поки що, на жаль, не всіх, тому що це дуже дороговартісно, але я думаю, що до кінця року матеріально-технічну базу, саме що стосується кухонного обладнання, ми зможемо добряче поправити в усіх школах міста. У школах впевнені, зміни тільки на краще, адже нове меню допоможе створити культуру харчування у молодого покоління. Анна Каменєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер. Про здоров'я радять замислитися і рятувальники. Вони мають на увазі пірнання в ополонку на водохреща, яке в Україні відзначатимуть за кілька днів. Кажуть, ця традиція може бути безпечною, тільки якщо дотримуватися певних правил. Як і де купатися, що робити після та чи потрібна особлива підготовка? Відповіді дізнавалася Марина Михайловська. Напірний пожежний рукав накачується повітрям, подається ось таким от чином. Рятувальник подає його в ополонку, хапається постраждалий за нього. Мотузки, кола, плоти – основні засоби, завдяки яким можна допомогти людині, яка тоне. У критичній ситуації час іде на хвилини, особливо взимку. Рятувальники приймають горизонтальне положення, підповзаючи до нашого постраждалого та подаючи йому рятувальний плід. Миколаїв – місто південне, і лід тут дуже тонкий, тож опинитися у крижаній воді можна за лічені секунди. У найскладніших випадках рятувальники застосовують судно на повітряній подушці. При допомозі воздушної подушки катера спасали постраждалого в пророві. Подалі під'їхали до нього, зупинилися, подали кінець Олександрова, витягнули на борт і вийшли на берег, передали медикам.
І рятувальники, і медики, і волонтери Червоного Хреста, і правоохоронці усі разом відпрацьовують методи порятунку людей на льоду. На Водохрещенні, як показує практика, під час проведення заходів визови майже мінімальні, а все відбувається після офіційної його частини. Особо бувають і випадки вночі, викликають для пошуку. А це вже волонтери Червоного Хреста вчать, як не згаяти дорогоцінних хвилин і реанімувати постраждалого до приїзду медиків. Наклоняємося і приблизительно 10 секунд ми слухаємо, є ли у чоловіка дихання. Якщо у чоловіка менше двох вдохів відбувається і видохів, то ми підрозуміємо, що у чоловіка немає дихання, ми повинні приступати к реанімації. 30 разів ми нажимаємо і робимо два вдихання за рік. І далі опять повторяємо. Спиртним, зауважують лікарі, табу для купання в мороз. Утриматися від пірнання мають також люди з хронічними захворюваннями, маленькі діти та вагітні. Переохолодження для непідготовленого організму може призвести й до смерті. Прежде всего, это сужение сосудов кожи, затем наши мышцы деревенеют, перестают выполнять свои функции, затем уже начинают страдать наши внутренние органы, прежде всего, такие кислородозависимые, как головной мозг, центральная нервная система, сердечно-сосудистая система. Це вже дуже-очень опасно. Ті, хто все ж таки хоче дотриматися традиції, має заздалегідь підготуватися, поступово загартуватися. Щонайменше розігріти тіло зарядкою перед зануренням. Спочатку мочимо ступні, потім умиваємо лице, умиваємо живот, для того, щоб організм хоч чуть-чуть привик до цього. Окунаємося в воду постепенно, ніяких нирянь, погруження з головою крайне нежелательно. Окунаємося три рази лицом, не більше 3-5 секунд. Желательне время нахождения в ледяной воде. Потім витертися сухим рушником, одразу тепло вдягтися і випити щось гаряче. А у разі поганого самопочуття негайно звернутися до медиків. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв. Друге життя новорічним ялинкам вирішили подарувати волонтери в Брюсселі. Там створили своєрідний притулок для хвойних, який працює третій рік поспіль. Гості можуть висадити в ньому своє дерево, щоб забрати його наступної зими додому. Як усе працює, розкаже Олена Абрамович. Рік тому на цій ділянці поміж залізничними коліями були самі чагарники. Тепер тут розсадник фруктових дерев та різдвяних ялинок. Мешканка Брюсселя Марлен взялася за лопату, аби спробувати зберегти свою першу живу різдвяну ялинку. Раніше вона прикрашала оселю штучними. Хочеться, щоб вона пожила трохи довше. Довелося попітніти. Ґрунт тут не найлегший, з домішками будівельного сміття. Але за 15 хвилин роботи у парі з товаришем Марлен таки викопала невеличку ямку. Ще трішки повозилися з горщиком. Зняти його через проросле коріння було непросто. Ми спочатку хотіли посадити її у нас в саду, але не були впевнені, чи стане місця. Тож я почала шукати в інтернеті, де ще її можна було б залишити, і так натрапила на цю ініціативу. Марлен збирається навідуватися час від часу, щоб підживлювати деревце чи поливати. Організатори розсадника записують контакти власників і надсилатимуть їм інформацію щодо стану ялинок. Ви можете також стежити у нас на сторінці у Фейсбук. Ми там публікуватимемо фото, але не гарантуємо, що дерево виживе. Основний догляд за вами. Юрію, власне, належить ідея створення цього притулку для ялинок. 2 роки тому наш телеканал знімав першу таку акцію. Тоді охочих була черга. За кілька годин люди висадили 35 різдвяних дерев. Та не усім було за чим повертатися. Вижили далеко не усі, лише 15-20%. Причина у тому, що більшість дерев, які привезли, були уже мертвими. Люди ставили їх у вітальні і не поливали. Коріння починало сохнути і все, шансів ніяких. Це не одразу видно, але з часом саме через це починає осипатися хвоя. Найбільше шансів дожити до наступного року у маленьких ялинок. Їхнє коріння не таке пошкоджене, як у більших, що продаються у тісних горщиках. Ось ця ялинка швидше за все не виживе, тому що ми бачимо, що тут опала хвоя, верхівка теж доволі суха. Це означає, що велика частина коріння вже мертва. Дерев, які сюди привезли у третє, поки немає, проте є ті, які висадили вже вдруге. А ось по цю маленьку ялинку власник цього року не приїхав.
Якщо її не заберуть перед наступним Різдвом, то ми віддамо комусь, хто згодиться за нею доглядати. Організатори розсадника кажуть, їх основна діяльність – розведення плодових дерев. Саджанці роздають безкоштовно мешканцям міста. Фінансується проєкт з бюджету Брюсселя. А ялинки – це суто волонтерська ініціатива. І кожна з них, що дожила до наступного Різдва – це маленька перемога. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці – Європейське бюро телеканалу «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора. До зустрічі на Інтері.